У багатьох регіонах України сьогодні пройшли акції біля облдержадміністрації та в урядовому кварталі столиці. Учасники закликали владу не погоджуватись на умови фонду та не підвищувати ціну на газ для населення. Організатор акції партія «Батьківщина», лідер цієї політсили, запевняє, що збільшення тарифів не на часі. Зараз головне підняти рівень життя українців. Запускається ще одне колесо інфляції, яка буде стосуватися всіх товарів і послуг, тому що коли зростають ціни на газ, зростають ціни практично на все в Україні. І тому я дякую, що ви сьогодні знайшли час, бажання, можливості прийти і поборотися за всіх українців.